справедливість і закон. Сьогодні люди повстали проти беззаконня, проти того, щоб одна межигірська сім'я кровосісями стала кров з усього народу. Тому це антикримінальна революція, і за нами є закон і справедливість. Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! І третє. Шановна громада, третє. Це антитоталітарна революція. Ми зійшлися сюди не шукати доброго царя, як було в 2004 році. Сюди прийшли вільні люди з почуттям власної та національної гідності, щоб сказати, нам не потрібен добрий цар, нам потрібно, щоб нас залишили в спокої, в свободі і дали чесно працювати на своє майбутнє. Ми хочемо змінити систему, а не лише прізвище наступного президента. Як міняється ця система? В парламенті...